ефірі «Хроніка надзвичайних ситуацій». Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Вогонь вирує. Дайджест пожеж на Сумщині. Літні канікули. Період особливої уваги. Постійне вдосконалення. Рятувальники відпрацьовують реагування на надзвичайні події у лісах та на водоймах. Упродовж червня пожежно-рятувальні підрозділи Сумщини здійснили більше 180 оперативних виїздів. Під час ліквідації пожеж було врятовано понад 50 будівель та 8 одиниць техніки. Загалом матеріальних цінностей на суму більше 3,5 мільйонів гривень. У Конотопі вогнеборці запобігли масштабній пожежі в автогаражному кооперативі. Загорілося покрівля розташованих під одним дахом двох цегляних гаражів. Ускладнювала ситуацію щільна забудова. По обидва боки від осередку горіння впритул знаходились інші гаражі. Рятувальники відвернули небезпеку від інших споруд та запобігли вибуху газового та кисневого балонів і перекидання вогню на автомобіль «Субару», що знаходилися у гаражі, де виникло загоряння. Припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі. За попередніми даними, у гаражі, звідки почалося загоряння, залишився увімкненим електроприлад. Для попередження таких випадків не забувайте про дотримання елементарних вимог пожежної безпеки. Пожежі несуть не лише матеріальні збитки, а й забирають життя. У поточному році на Сумщині у вогні загинула 31 людина. Так, перший день літа став останнім для двох жителів області. На Роменщині, у селі Глинськ, вранці загорівся приватний житловий будинок. З кімнати вогонь перекинувся на перекриття будівлі. Приборкували пожежу рятувальники з райцентру та дві сільські пожежні команди. У кімнаті, де знаходився основний осередок горіння, вогнеборці виявили тіло брата господарки будинку. А вже увечері охтирські та чупахівські рятувальники ліквідовували загоряння будинку в селі Новопостроєне, де виявили тіло господаря будинку. Інша пожежа з трагічними наслідками сталася у селі Гамаліївка Шосткінського району. Приборкували загоряння рятувальники з райцентру. Через сильне задимлення працювали у захисних апаратах. У будинку вогнеборці виявили тіло господаря будинку. На місці пожеж працювали слідчо-оперативні групи. За попередніми висновками фахівців, у Роменському та Охтирському районах загоряння спричинило коротке замикання електромережі. А на Шосткінщині пожежа сталася через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутової електроплитки. Рятувальники застерігають. Для запобігання таких випадків не забувайте слідкувати за протипожежним станом власних осель та дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. У поточному році внаслідок пожеж знищено та пошкоджено більше півсотні автотранспортних засобів. У Сумах двічі спалахували автівки. Неподалік автовокзалу загорілася Таврія. За попередніми даними, займання сталося в районі рульової колонки у той момент, коли водій намагався завести авто. Полум'я миттєво поширилося. Проте вогнегасника у легковику не було. Вранці наступного дня рятувальники приборкували загоряння «Вольво» на вулиці Заливній. На цей час вогонь охопив моторний відсік та встиг перекинутися на салон кросовера. За попередніми висновками фахівців, в обох випадках спричинило загоряння коротке замикання електромережі авто. Для попередження таких випадків слідкуйте за технічним станом автомобілів та обов'язково обладнуйте їх вогнегасниками. У разі загоряння це може вберегти вас від значних збитків. Через спекотну погоду та відсутність опадів на Сумщині значно зросла небезпека виникнення пожеж у природних екосистемах. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, тому вогонь може швидко поширитись на значні площі, а пожежа перетворитись у масштабну. Майже у всіх випадках причиною цих займань стають люди, які необережно поводяться з вогнем під час відпочинку на природі та у лісі і не звертають уваги на необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Як наслідок, згорають лісові насадження, нищиться безцінна флора і фауна нашого регіону, за що передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Щоб запобігти пожежам у природних екосистемах, треба дотримуватись основних вимог пожежної безпеки. В першу чергу, не випалюйте стерню на полях, суху траву і сміття на присадибних ділянках та відкритих територіях.
Під час відпочинку у лісах та лісопаркових зонах треба пам'ятати, що не можна розводити багаття. Також забороняється в'їзд до лісів автотранспорту. А при оголошенні 5-го, найвищого класу пожежної небезпеки, передбачається введення обмеження на відвідування населенням хвойних насаджень. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або лісовій місцевості необхідно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101. Не будьте байдужими. Якщо вогонь не досить значний, невелике загоряння трави або лісової підстилки, спробуйте загасити самотужки гілками листяних порід дерев, ґрунтом або водою. Треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Але у будь-якій ситуації необхідно оцінювати ризики. Якщо пожежа загрожує вашій безпеці, необхідно негайно залишити дану місцевість. Небезпечні канікули. У червні зафіксовані нещасні випадки з дітьми. Так, до Охтирської центральної райлікарні було доправлено 11-річного хлопчика, жителя Великописарівського району. Зі слів супроводжуючого медичного персоналу та родичів, отримав опіки вдома, граючись з вогнем. Приливав бензин, підпалив сірники і отримав опіки обличчя, лоба та правої верхньої кінцівки. Опіки першого-другого ступеню, слава Богу, що хлопцю, можна сказати, повезло. Він зразу відскочив від вогня. Надана була перша медична допомога, госпіталізовано до хірургічного відділення. Опікові поверхні оброблені, знеболюючі, антибактеріальна терапія була назначена. На наступний день стан хворого покращився. В задовільному стані виписаний з відділення. Зараз хлопчик знаходиться вдома на амбулаторному лікуванні. Загалом у поточному році через дитячі пустощі з вогнем на Сумщині сталося 9 пожеж, внаслідок яких 6 будівель пошкоджено, одну знищено. Прямі матеріальні збитки складають більше 90 тисяч гривень. Трагічний випадок стався у Середино-Буцькому районі, де на річці загинули двоє хлопчиків – 2004 та 2006 років народження. Обставини нещасного випадку з'ясовували правоохоронці. І це лише початок літа. Наголошуємо, канікули тривають. Через карантинні заходи лише невелика частка дошкільнят упродовж дня перебуває під наглядом педагогів. Інші малолітні діти та школярі знаходяться вдома та на відпочинку у дідусів та бабусь. Тому, шановні дорослі, не залишайте малечу на самоті. Зберігайте у недоступних місцях сірники та інші небезпечні предмети. Не дозволяйте дітям без нагляду відвідувати водойми. Роз'яснюйте їм небезпеку пустощів з вогнем та як треба безпечно поводитися вдома, на вулиці та на відпочинку. Навчіть дітей основним діям у випадку виникнення екстремальної ситуації, пожежі тощо. Пам'ятайте, безпека вашої дитини – це перш за все ваша особиста відповідальність. На початку червня у Сумах негода наробила багато шкоди. Так, на вулиці Левановського внаслідок сильного вітру впало дерево на легкові автомобілі Mitsubishi та Peugeot. Схожий випадок стався і на вулиці Ковпака, де у подібній ситуації опинився ВАЗ. За допомогою спецінструменту природні пастки розпиляли та прибрали, звільнивши автівки та прилеглу територію. Як показує практика, різкі перепади температур влітку можуть супроводжуватися погіршенням погодних умов, грозами, сильними поривчастими вітрами та іншими небезпечними гідрометеорологічними явищами. Застерігаємо громадян бути обережними під час негоди та по можливості утриматись від виходів на вулицю. Вдома треба позачиняти вікна, квартирки та вимкнути електроприлади відживлення. Якщо погіршення погоди застало вас на вулиці, то у жодному разі не можна ховатися під поодинокими деревами. Під час грози не користуйтеся мобільними телефонами, натомість їх негайно вимкніть. Стережіться розлогих дерев, ліній електропередач, рекламних щитів, оскільки пориви вітру можуть спричинити їх пошкодження. У Сумах в районі Баранівки рятувальники запобігли скочуванню легковика у водойму. Як було встановлено, задньою частиною авто перебувало на схилі, а всередині знаходився водій, який постійно тримав ногу на педалі гальм. Рятувальники встановили противідкатні підпори під колеса легковика і за допомогою лебідки спецавтомобіля на базі Volkswagen Crafter витягнули легковик на безпечне місце. Спекотна погода, що встановилася в області, змушувала людей шукати порятунку в прохолоді річок та озер. Проте не можна забувати, що вода не пробачає помилок, тому такий відпочинок потребує крайньої обережності. Лише вдумайтеся у цю страшну статистику. У поточному році на водоймах вже загинуло 23 людини, з них 13 у червні, і що найстрашніше, серед загиблих двоє дітей.
19 червня упродовж доби водна стихія забрала життя одразу 5 жителів області. І це лише початок купального сезону. Щоб запобігти нещасним випадкам на водоймах, необхідно дотримуватись основних правил безпеки. Пам'ятайте, що не можна купатися у незнайомих та необладнаних для цього місцях. Під час відпочинку необхідно слідкувати один за одним, щоб в екстремальній ситуації встигнути вчасно надати необхідну допомогу. Не слід заходити у воду після довгого перебування на сонці, оскільки від різкого перепаду температур може стати зле навіть фізично здоровій людині. Не запливайте занадто далеко від берега та не пірнайте на велику глибину, де вода значно холодніша, ніж на поверхні, оскільки людину може схопити судома. В жодному разі не заходьте у воду у нетверезому стані та не дозволяйте робити це іншим. Особливої уваги потребують діти. Батькам та дорослим треба постійно не випускати їх з поля зору та роз'яснювати малечі про небезпеку на водоймах. І головне, треба добре триматись на воді та змалку навчити цьому дітей. Незалежно від пори року, велику небезпеку для населення становлять застарілі боєприпаси – снаряди, гранати, міни, що залишились з часів Другої світової війни. Натрапити на них можна будь-де – на власному городі, у лісі, на будівельному майданчику і навіть під час відпочинку на водоймах. У поточному році зафіксовано вже більше 200 випадків. Така вибухівка вкрай небезпечна, тому при її виявленні необхідно бути обережними. Пам'ятайте, цих знахідок не можна навіть торкатися, а тим більше намагатися перенести. У жодному разі не користуйтеся поблизу засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Наголошуємо, вилучення та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів можуть здійснювати лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ситуація в області цілодобово знаходиться під пильним контролем Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, працівники якого оперативно реагують на надзвичайні події і здійснюють заходи щодо попередження таких випадків. У Глухівському, Конотопському, Тростянецькому та інших районах області рятувальники провели застережувальні бесіди з відпочивальниками на місцевих водоймах. А у Сумах фахівці служби порятунку вдосконалювали професійні навички щодо реагування на надзвичайні події на водних об'єктах. Спеціальний тренінг відбувся на базі станції міської рятувально-водолазної служби. Спільні навчання провели підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Роменському та Недригайлівському районах. У ході тренувань рятувальники відпрацювали взаємодію з лісниками та сільськими вогнеборцями щодо ліквідації лісових пожеж. Наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій». Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.